Лукашенко особисто вирішив виступити на Євробаченні. Вакцину в Україну постачає фірма «Одноденка», а Ілон Маск за один день заробив 25 мільярдів доларів. Вітаю, друзі, з вами «Секретні матеріали». Я Євген Плінський. Ми починаємо. Сюжет фантастичного фільму «Термінатор», коли комп'ютер Скайнет захопив світ, схоже, стає реальністю. І втілює його в життя людина, якою захоплюються всі – Ілон Маск. Вже до кінця року він обіцяє по всьому світу безкоштовний супутниковий інтернет «Старлінк». Захоплення світу почалось. Будує космічні кораблі. Заробляє мільярди за день. Та втрачає за секунду. Конструює футуристичні електрокари, які б'ють світові рекорди продажу. Та відправляє їх у космос. Планує колонізувати Марс та вживляти мікрочіп в мозок людини. Будемо відверті, розробляти ракету в наш час не так вже й складно. Герой нашого часу Ілон Маск просто на наших очах продовжує змінювати світ. Я намагаюсь кардинально змінити підхід до польотів в космос і зробити їх доступними майже для кожного. Так, нещодавно компанія Маска SpaceX подала заявку на підключення до глобальної мережі супутників Starlink повітряного, морського транспорту та наземного транспорту. На практиці це означатиме встановлення супутникового інтернету Starlink в пасажирські літаки, круїзні судна та потяги спочатку в США та Канаді. А до кінця 2021 року глобальна мережа інтернет має охопити увесь світ. І просто сьогодні компанія Маска SpaceX здійснила запуск ракети Falcon 1, на борту якої знаходились ще 60 супутників мережі Starlink. Та і це ще не все. Нещодавно в мережі з'явились кадри таємного випробування вантажівки Tesla Semi. Серійне виробництво першої у світі електрофури має розпочатися у липні цього року. Зробити щось нове – це найкращий спосіб мислити. А вчора через зростання цін на акції Тесли Ілон Маск розбагатів на рекордні 25 мільярдів доларів. Тепер його статки становлять 174 мільярди доларів. Проте, за даними Bloomberg Billionaire Index, він все одно на другому місці і не дотягує до звання найбагатшої людини у світі. Втім, різниця з його основним конкурентом, очільником Amazon Джефом Безосом, складає усього 6 мільярдів доларів. Ну а далі новини з нашого Криму, де окупаційна влада Кремля веде себе як мавпи. І це не мої слова, а вислів місцевого міністра культури на засіданні самопроголошеного уряду. Петя, її не успіли, колеги. Поставили, як обезьяні. Аріна Вадимовна, успокойтесь, ви чого там? Що, взагалі, що ли, колеги, ну це що таке? Михаил Анатольевич, вот расследование нам служебное проведите. Извините, пожалуйста. То есть... Извините, ради бога. Коллеги, простите, пожалуйста. У меня машина отключилась, Сергей Валерьевич. Извините, ради бога. Якщо ви не розумієте, про що говорять політики, то мова точно йде про гроші. Історія з вакцинацією, індійською вакциною, яку з одного боку пропагують, а з іншого хають, вже зовсім заплутала людей. А політикам це ж потрібно. І поки ви роздумуєте над тим, чи колотися нею чи ні, ми вирішили розібратись, а хто ж нам її постачає. І відповідь виявилась дуже цікавою. Ексклюзив секретних матеріалів. Знайти кумара Паранау. Нету такого. Це спроба наших журналістів відшукати офіс компанії, на яку зареєстрована індійська вакцина Covishield. В реєстрі лікарських засобів вказано, що заявник вакцини – фірма Grace of God. Однак за вказаною офіційною адресою – здивований охоронець. Нету у нас.
начальник охраны. Як розуміти факт, що компанія, скоріш за все, існує лише на папері, питаємо в експертів. Як це підприємство в подальшому буде нести відповідальність за безпеку продукції і, в даному разі, вакцини? І як воно взагалі зможе задовольняти претензії? І чи наскільки достовірна інформація ним подається для реєстрації препарату? Згідно із порядком проведення експертизи матеріалів на лікарські засоби в Україні, за якість та безпеку вакцини відповідає не виробник, а заявник. Тобто за вакцину Covishield в Україні офіційно відповідає не Індійський інститут Serum, а компанія зі статутним капіталом в 28 тисяч гривень, яку і не відшукати за місцем реєстрації. Є великі ризики того, що вона не буде нести цю відповідальність через те, що вона не має достатніх активів, не має якихось там виробничих потужностей, достатнього статутного капіталу, можливо, там інших активів, які би забезпечили понесення нею цієї відповідальності. Як це часто в Україні водиться, винуватих потім знайти буде важко. У МОЗі пояснили, що вакцину зареєстрували на нову компанію лише тому, що Індійський інститут не має представництва в Україні. Водночас в тому ж реєстрі лікарських засобів можна відшукати вакцину БЦЖ чи вакцину проти дифтерії, які Індійський інститут Serum реєстрував напряму. Єдиний опублікований контракт на поставку вакцин до України – це угода із фірмою LegHim на поставку вакцин китайського виробництва. В документі йдеться, що вартість однієї дози, яку закупила Україна, становить 504 гривні. І хоча угода підписана у грудні, вакцин все ще нема. Ми не знаємо ціну на вакцину, яку виробляє китайський виробник. Ми знаємо ціну, за якою українська компанія, теж прокладка LegHim, продала її державі. А от за скільки вона купила в китайського заводу, ніхто нам не сказав. Це може бути в рази нижче. Закупку індійських вакцин уряд довірив міжнародній профільній компанії. Crown Agents – це організація родом з Великої Британії, що має бездоганну міжнародну репутацію. В одному з інформаційних буклетів фірми вказано, що вони купують ліки для Зімбабве та країн Африки. Цікаво, що ще минулого року в МОЗі нарікали на міжнародні організації, що купують ліки, заявивши про виявлені втрати на 5 мільярдів гривень. Ми бачимо велику суму заборгованості міжнародних закупівельних організацій, яка сягає 5,3 мільярди гривень. Тобто ця сума накопичилась за різні роки. Водночас це факт, що вакцина, закуплена міжнародною організацією, до України прибула, а вакцина, куплена державою – ні. Днями країна відмічала 207-му річницю дня народження Тараса Шевченка. Політики наперебій вітали всіх із цим днем і, звісно, не обійшлось без казусів, відзначився прем'єр Шмигаль. Казуси та неточності вже стали невід'ємною частиною реального та віртуального життя українських політиків. Задовбали, скотиняки. Буквально днями на сміх підняли прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Ні, то ні, ніхто вже не наполягає. 9 березня, до дня народження Тараса Шевченка, на його сторінці у Фейсбук з'явився пост із наступним змістом. Сьогодні Тарасу Григоровичу виповнилося б 207 років. Помилка вийшла у змісті речення. Жить би жить, хвалити Бога, кохатись в дітях, та вже ні. Тарасу ще б жить і жить, кляті москалі. Що це сторінка перших осіб країни, то, звичайно, ці помилки, вони неприпустимі. Однак Шмигалю ще поки далеко до основних українських мемотворців. Секретні матеріали зібрали п'ятірку українських політиків, які найчастіше тішать нас своїми мовними ляпами. В країні сформувався цілий брошара кровосісів. На п'ятому місці опинився одіозний Ілля Ківа. І хто ви пройти поліграф? Звісно, нічого собі. Ах, поліграф, готов пройти мене. Четверту сходинку нашого хіт-параду зайняв Микола Тищенко, який метафорично порівнював Україну з насосом. Нам збудували не країну, а такий насос,
який щось там качає. Та вітав Україну з Чорнобилем. 26-го буде праздник, дуже великий, дуже важливий праздник. Це трагедія, Чорнобильська катастрофа. Що? Трійку лідерів відкриває президент-втікач Віктор Янукович. У його арсеналі йолка. Всім відоме. Остановіться! Хто це сказав? Підніміться! Друге почесне місце займає, хто ви думали? Відомий землеїд і творець славнозвісних скотиняк Олег Ляшко. От я хочу, щоб вони навчилися і ХЕ своїм керувати, і державою керувати. А ще Олег Валерійович прославився виразом. Не впихайте, не впихуємо! Перше місце – це, звісно, мер Києва Віталій Кличко. Його обмовки розходяться в народі мемами, мов гарячі пиріжки. І він постійно обновлює свій репертуар. Бо в мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ. Кличко навіть випустив книжку з власними ляпами. Однак туди увійшли, звісно, не всі його перли. У мене є два заступника. Чотири з яких вже місяць лежать в кабінеті міністрів. Вдаримо співом по режиму Лукашенка. Так вирішили білоруські музиканти, які мали їхати на Євробачення, представляючи синьоку. Але не все так просто. На то Лукашенко і диктатор, щоб одноосібно вирішувати всі питання в країні. І він вирішив. А що саме, дізнаєтесь за мить. Режим Лукашенко притиснув навіть Євробачення. Дует «Вел», який переміг в національному відборі в минулому році і мав їхати в Роттердам від Білорусі, відсторонили. Група «Вел» уже і вправду не поедет на Євровидение 2021. І произойдет это не потому, что на БТ что-то сломалось или лютует цензура, а потому, что у артистов группы «Вел» отсутствует совесть, заявила «Балтелерадіокомпанія». Білоруси вважають, що результатом виключення стало зовсім інше. Дует виступав за зміни в країні, виходив з білорусами на протести та критикував Держтелебачення. Ми знали, що якщо не появимося на такому концерті, то з вероятністю 99% в следующем году вони виберуть нового артиста. Це таке запугивання, яке напряму не обсуждається, но підрозумівається. Сейчас же нас критикуют отдельные люди зрелого возраста, говоря о мнимых ужасах и плохих последствиях для нашей будущей карьеры в Беларуси. После відсторонення дуэту «Вел» одразу з'явилась нова кандидатура. Я не хочу сказать, что они плохие. Нет. У травні цього року в Роттердам від Білорусі поїде група «Галаси з міста». «Галаси з міста» – це така група, яку, мабуть, день і ніч слухає сам Лукашенко. Відомо, що склад гурту – колишні учасники КВК. Вони виконують авторські пісні в жартівливій формі, тексти яких критикують опонентів білоруської влади. А сам проект «Галаси з міста» з'явився восени 2020 року як відповідь на білоруські протести. Ну, розруха. Нас, в общем-то, толкають. Музиканти підтримують чинну владу в Білорусі і тролять Світлану Тихановську і інших лідерів протестів змін. Я в Прибалтике сижу. Решили показати своє отношение к технологіям цветних революцій, когда под соусом політичної боротьби пытаются разрушить страну, которую мы любим и в которой живем. Мы не можем оставаться равнодушными. Против этих радикальных или как они называют эти псевдореволюционных изменений. На музичному конкурсі «Галаси з міста» заспівають пісню російською мовою «Я навчу тебе». Сатира в пісні завуальована, але приспів відразу змушує задуматися. «Я навчу тебе плясати під дудочку, я навчу тебе клювати на вудочку». Я навчу тебе ходити по струночці. Ти будеш всім доволен, рад всьому. В Ютубі відео з офіційною піснею Білорусі вже набрало 45 тисяч дизлайків та всього 7 тисяч лайків. Європейський мовний союз в словах пісні бачить політичний заклик, що є порушенням правил, і попросив білорусів змінити текст. Депутат Європарламенту Карін Карлсбро виступила з ініціативою заборонити Білорусі брати участь в музичному конкурсі Євробачення в цьому році. Не мовчи!
наші чиновники на незручні питання журналістів або відмовчуються, або просто брешуть. У тайських чиновників інша методика. Замість відповіді – антисептик в обличчя. Під час прес-конференції прем'єр-міністр Таїланду залишив трибуну для виступу, підійшов до журналістів та почав розпиляти дезінфектор просто їм в обличчя. Таку реакцію, ймовірно, викликали гострі запитання про кадрові перестановки в уряді. Тож таким чином прем'єр просто намагався уникнути відповіді. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.